І знову стихійні ринки. На горіхи від мера перепало чиновникам з управління торгівлі, інспекції благоустрою та міліції. Очільник міста розкритикував контролюючі органи за процвітання нелегальних продавців фактично у кожному мікрорайоні. Зокрема, найбільшого розмаху незаконний продаж набув навпроти залізничного вокзалу та драмтеатру. Ну як так не реагувати? Ну прилавки будуть скоро. Вже там стабільно ящики, значить, все. Ну я розумію, що вже хоч не з землі, а з ящиків продають. Ну, наведіть порядок. Що, немає важелів? Є. В управлінні торгівлі виправдовуються. Боротьбу із порушниками лише посилюють. Зокрема, торік на них склали втричі більше протоколів, ніж у 2012-му. Відповідна рейдова група працює фактично щодня, однак не дають досягнути бажаного ефекту, скаржаться управлінці, клієнти стихійних ринків. Є попит, значить є і пропозиція. В першу чергу, якщо мешканці міста потребують певної продукції і купляють її прямо з-під ніг, скажімо так, так, значить людина і несе її продавати. Прохання, щоб до цієї роботи підключалися і мешканці міста і просто не купували продукцію з них, яка не має відповідних дозволів, немає перевірки, немає гарантії на те, що дана продукція не принесе небезпеки для здоров'я. Пересічні мешканці зізнаються, купувати на стихійних ринках небезпечно, однак зручніше з точки зору економії часу. Що немає часу йти на базар, зручніше. Тут дорожче, да. Ну нічого, як треба, то люди купують. І людям треба заробити, жалко просто людей, бачите, куди вони. На базарі треба платити мито, а тут так. Тож передумов до повної ліквідації стихійних ринків у Івано-Франківську, кажуть, у мерії наразі не спостерігається.